Олексій. Ну, ти мав, що тут ніхуя зараз прийшов, ти, блядь, волиняк. Один, второй, блядь. А що происходит? Що, блядь, там это, та, ся? Що, на пляжі були чи що? Я вже взрослий мальчишка. Да, ну що, блядь? Я так шорт, ти хочеш у пляж не кажеш? Так що? Мілітарі стаю.